Серед моїх друзів та знайомих ніхто не захоплюється збиранням пазлів, і мені здавалося взагалі, що таких людей просто не існує. Але виявилося зовсім по-іншому. Я згадала, як в дитинстві ми з батьками збирали пазли, і це було дуже весело. Тому вирішила знову спробувати. Обожнюю збирати пазли, а тому вирішила, чому б не відкрити інстаграм-магазин для людей, які розділяють моє хобі. Як виявилося, такого сервісу якраз і не вистачало любителям збирати пазли. Мені одразу почали писати стосовно купівлі підписок та оренди пазлів з мого сервісу. З самого початку все це планувалося як просто моє хобі, а переросло в повноцінну роботу та бізнес-проект. З'явилася ідея не просто сервісу оренди, а так само магазину пазлів, де ми продаємо нові класні пазли. Пазли Васкіч – це незвичайні пазли, де потрібно збирати не те, що намальовано на картинці. Та Magic Puzzle – це суперпопулярні пазли в Америці з секретним конвертом, який не можна відкривати, поки не буде зібраний пазл. Те, що в цьому конверті доповнить уже готову зібрану картину. Особисто мені дуже хотілося б повпливати на розвиток і виготовлення пазлів в Україні, тому що у нас ця ніша дуже просідає. Мені б дуже хотілося купувати пазли не в Америці або в Європі, а саме в Україні.